Вітаю вас в ефірі «Суспільне новини», у студії я, Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите у випуску. Штами грипу Вікторія, Дарвін, Австрія і Пхукет. Які прогнози на епідсезон 2022-2023? У напівзруйнованому будинку в Чернігові вімкнули опалення, а квартири почало затоплювати, що кажуть в управлінні ЖКГ. Плакали над текстом і згадували шкільні правила. Як у Чернігові волонтери, футболісти та діти писали 22-й диктант Національної єдності. Вода лилась з 4-го поверху до 1-го. На вулиці Ремісничій у Чернігові у будинку, який постраждав від обстрілів, без попередження увімкнули опалення. Система не витримала і почало підтоплювати поверх за поверхом. Які наслідки бачила наша знімальна група? У нас не то, що течет, нас заливають со второго этажа на первый льется через счетчик. Мешканці будинку на вулиці Ремісничій у Чернігові почали свій ранок з усунення наслідків потопу. Близько 10-ї ранку в батареї пустили гарячу воду, система не витримала. Позвонила сусідка з першого етажа. Я ж, звісно, сюди таксі приїжджаю. Перше, що я заметила, це у сусіда покапає з двері, от так от прям. Ще думаю, що ж тут таке відбувається. Піднімаюсь сюди, води от так от, мабуть, от. Точно по косточку. В лютому біля будинку розірвався російський снаряд. Тоді вибуховою хвилою пошкодило дах, одну стіну та повилітали вікна. Будинок в процесі відбудови. Тут ще немає вікон у деяких квартирах та під'їздах, а дах ще не відбудували. У мешканців будинку виникають питання стосовно опалення. В домі нет окон, в під'їзді нет окон, і ви включаєте. Вони мені кажуть, обращайтесь в ЖЕК. Так ми в ЖЕК тисячу раз обращались. В ЖЕК, к меру. Чаусу писали, все нас футболят. Дом с каждым днем становится все хуже и хуже. Уже раз у нас была проверка системы опалення на її працездатність. Всіх мешканців попередили. Ось всі були у помешканнях, у квартирах, включили систему, вона дала протікання, ну і швидко, скажімо так, нейтралізували, відключили, відкачали воду, ну і потім уже ж поубирали мешканці. Ось система була у, скажімо, не робочому стані. Чому зараз включили, не попередивши нікого з мешканців, ще раз не перевіривши технічні станції системи? За словами представниці міського управління житлово-комунального господарства Тетяни Корж, аварійна служба відреагувала вчасно, але відповідальність за це несе надавач послуг. Цей будинок обслуговує фірма «Технова». Зранку була перевірка мережі теплопостачання, запускали холодну воду і буквально, як тільки поїхали з місця проведення робіт, надійшов виклик. Теплогенеруюча компанія перевірятиме систему, разом з ЖЕКом працюватимуть над ліквідацією наслідків протікання. Ну і будуть запускати теплопостачання повторно в будинок. На місці вже працюють працівники ЖЕКу, тому що деякі електричні спорядження постраждало, то ліквідовують наслідки. На питання мешканців будинку, хто винен та хто компенсує їм ремонт, відповіді не було. Ось хотілося б знати, хто дав таку команду і хто буде оплачувати оці всі ремонти, котрі заподіяли нам таким уключенням аварійної системи опалення. Гордій Єрмак, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів. Епідпоріг захворюваності на ГРВІ перевищений у 2 громадах області, а лабораторно підтверджених випадків грипу поки немає. Про це Суспільному розповів заступник гендиректора обласного центру контролю та профілактики хвороб Артем Ярошенко. За його словами, загалом в області рівень захворюваності на ГРВІ нижче епідпорогу на 50%. Перевищений він у Вертіївській та Леновицькій громадах. Але це за рахунок того, що захворюваність вираховується на 100 тисяч населення. Тобто маленьке населення в громаді, і тому виникають ці випадки. Там буквально по громадам 10-15 осіб хворіє на ГРВІ. За словами Артема Ярошенка, на епідсезон 2022-2023 років прогнозують 2 хвилі захворюваності, як і щороку. Можливо, перша хвиля буде наприкінці грудня, на початку січня, друга хвиля припаде на кінець лютого, початок березня.
На сезон прогнозовані гриб А – це Вікторія і Дарвін, і гриб Б – це Австрія і Пхукет. Вони не такі небезпечні, як H1N1, але у деяких людей можуть викликати ускладнення. Що ж до ситуації з коронавірусом, то зараз у Центрі контролю та профілактики хвороб спостерігають зниження захворюваності на 30% порівняно з попереднім тижнем. Нині в області циркулює штам омікрон, сказав Артем Ярошенко. У нас спостерігався десь підйом такий до 1500 хворих, пам'ятаємо, це була середина, кінець вересня, потім воно почало поступово, захворюваність почала спадати. Но це ще не сезонна хвиля, це просто такий якби всплеск, пов'язуємо з тим, що люди більш, ну якби можливо, адаптувались до стану, який є сьогодні, і просто пішли до лікарів, почали частіше звертатися. Найкращий спосіб захистити себе від грипу та коронавірусу, каже Артем Ярошенко, – вакцинуватися. Є й щорічні рекомендації, як захистити себе від інфекцій. Уникати скупчення людей. Якщо почуваєшся погано, залишайся вдома. Викликати лікаря обов'язково, не займатися самолікуванням. Вітамінізація організму, прогулянки на свіжому повітрі, але в нелюдних місцях. На Новгород-Сіверщині відкрили автомобільний міст через Десну. Він з'єднує Новгород-Сіверський район з Шосткинським районом Сумської області. Підірвало його у перший день повномасштабного російського вторгнення. Відновлена частина мосту – тимчасова конструкція. Нові прогони тримаються на старих опорах, які вціліли після підриву. Відновлене дорожнє полотно вужче від попереднього. Нова конструкція витримує до 60 тонн вантажу, сказала Суспільному голова Новгород-Сіверської громади Людмила Ткаченко. Навіть якщо ми назвемо його тимчасовий міст, він для нас відкриває, для наших підприємців, це відкриває шляхи сполучення із Шосткою, з Києвом, тому що фури до нас теж не хотіли їхати. У нас на сьогоднішній день наші виробники, скажімо так, лісопиломатеріалів, вони не могли збувати нікуди все одно, тому що фури не їхали до нас із-за того, що в об'їзд. Після того, як міст між райцентрами підірвали, сполучення між Новгородом-Сіверським та Шосткою ускладнилося. За кілометражем відстань збільшилася вдвічі. Водії їхали в об'їзд подекуди луговими ґрунтовими дорогами. Двом жителям Чернігівщини та Київщини повідомили про підозру у виправдовуванні та визнанні правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України. Обох викрили під час проходження ними огляду на одному з блокпостів нашої області. Про це Суспільному повідомив речник Служби безпеки України в області Ярослав Молочко. Слідство встановило, що житель Бориспільського району Київської області через інтернет-месенджер поширював матеріали, де йшлося про те, що метою російського вторгнення є боротьба зі злом та нацизмом. Інший підозрюваний – житель Чернігова. Він розповсюджував пропагандистську інформацію, у якій серед іншого висловлювалось захоплення роботою російських військових. Експертиза, яку призначила СБУ, підтвердила протиправний характер публікацій. Наразі затриманим повідомили про підозру за статтею 436.2 Кримінального кодексу України. Це поширення матеріалів із виправдовуванням, визнанням правомірною, запереченням збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Максимальне покарання передбачене статтею 8 років ув'язнення. Триває досудове розслідування. Гроші, заплановані в бюджеті міста Ніжин на різдвяно-новорічні свята, передадуть Збройним силам України. Інформацію в коментарі Суспільному підтвердив міський голова Олександр Кодола. Сума ми ще вирахуємо, це більше, ніж 100 чи 200 тисяч гривень. Ці кошти заплановані в програмі святкувань всіх заходів управління культури. Встановлення ялинки, монтаж, демонтаж, різні додаткові ілюмінації були заплановані. За словами Олександра Кодоли, міська рада нині співпрацює з кількома військовими частинами. Від них збирають запити на певні потреби. Як сказав Кодола, кошти направлять одній з військових частин, яка несе службу на сході нашої держави або на прикордонні Сумщини. Разом з тим, для дітлахів таки влаштують скромне святкування. Насамперед, для тих, хто найбільше цього потребує. Щороку у нас також є програма. Ми закупаємо дитячі новорічні подарунки для декількох тисяч дітей по місту Ніжину, які потребують уваги дорослих. Це діти з малозахищених родин, багатодітних родин, діти наших захисників і так далі. Можливо, продумаємо якісь міні-святкування в рамках
цієї ситуації військово-суспільна, яка буде на той момент, можливо, десь чи по дитячим садочкам, чи по якимось соціальним закладам. 471 учень та 68 вчителів із 10 закладів освіти писали радіодиктант Національної єдності цьогоріч у Прилуках. У разі повітряної тривоги були готові спуститися до укриттів. У Прилуцькій центральній міській бібліотеці через відсутність світла знайшли радіоприймач на батарейках, проте відвідувачів не запрошували. Як усе було – далі. Ось у мене є Ріма Зюбіна, диктувала, ось у мене Андрухович. Для написання щорічних радіодиктантів Національної єдності бібліотекар Ніна Горбань має спеціальний зошит. Попередній із 6 текстами диктантів, які писала ще вдома, тримає на згадку. Зберігаю, переглядаю те, як ти написав, тоді обов'язково жду перевірки, радію, коли там виявляють якогось переможця. Радіодиктант у Прилуцькій центральній міській бібліотеці пишуть втретє. До цього долучилися 5 співробітниць. Саме в цей час тут не було світла, тому принесли із дому радіоприймач на батарейках. Хотіли запросити всіх учасників наших курсів української мови, але в зв'язку з цими відключеннями світла у нас немає інтернету. Ми тоді все зникає, і ми боялися, чи зможемо ми зловити хвилю, чи вийде у нас написати цього року диктант. Якби ми не зловили цю хвилю, ми б писали Ганну Ігнатенко уривок про Прилуцькі вулиці. Ця подія нас об'єднує. Ми віримо в перемогу. І наступний диктант хочеться писати уже в мирній, цвітучій Україні. Більше нічого не буде. Як раніше. В Прилуцькій школі номер 3 за написання радіодиктанту Національної єдності 2022 сіли до 10 вчителів та 30 учнів старших класів. Дев'ятикласниця Ірина Варченко вдягла вишиванку. Це її перший радіодиктант. Часто пишу диктанти для себе просто. І цікаво було сьогодні написати. Впоралась не дуже погано, але не знаю, текст був гарний, мені сподобався. Текст актуальний на сьогодні. Підготовився, перевіряв правила, читав. Це 10-й радіодиктант для закладу. Цьогоріч його слухали та дивилися у прямому ефірі на 2 пристроях. Для написання обрали найбільш просторий кабінет. На випадок повітряної тривоги були готові спуститися у сховище. Особливий диктант, тому що йде війна, йдуть бойові дії. І це дуже важливо, коли українці в місті, коли українці в області, в усій державі, за її межами, в Європі, в Австралії, в Канаді, єднаються для спільної перемоги. Загалом радіодиктант Національної єдності 2022 у Прилуках написали в 10 навчальних закладах. Це 471 учень та 68 вчителів. Надія Мартишко, новини Суспільне, Чернігів. Хлопчик, що наспівав на 500 000 гривень, і дівчинка, яка обрізала волосся для ЗСУ. Волонтери, лікарі, футболісти і ультрамарафонець писали радіодиктант Національної єдності в одному сховищі у Чернігові. Називався текст «Твій дім», читала його Ада Роговцева. Чому не всі у Чернігові змогли дописати диктант до кінця, розповість Дар'я Нушкевич. 8-річний Сергій Мороз показує шеврони від військових 9-річній Кірі. Вони знають один одного із сюжетів Суспільного. Сергій збирає гроші на Збройні сили України співами, а Кіра, щоб допомогти військовим, відрізала волосся. Побачились по-справжньому в укритті перед написанням радіодиктанту. В школі з диктантами вони не часто бувають, але бувають. Писав речення, щоб було красиво і без помилок. З дітьми в одному сховищі писали 22-й радіодиктант єдності – волонтери, лікарі, футболісти, батьки і військові. За українською мовою, за свіжими правилами і за правописом слідкую і регулярно повторюю. Тож сподіваюся, що ці регулярні тренування сьогодні мені допоможуть. Не готувався до сьогоднішнього диктанту. Останній раз писав, напевно, ще в школі, років 6-7 назад. Тому, але не хвилююсь, все добре. У День української писемності у прямому ефірі Суспільного радіодиктант єдності мав назву «Твій дім». Текст написала письменниця і режисерка Ірина Цілик. Читала його акторка Ада Роговцева. Мішкових полиць, побитого шашером креденса, жовтого супу, стрикую
Петрушкою. Тривав диктант «Твій дім» біля 20 хвилин. Диктанти взагалі були це ще в шкільні часи, і в мене там була така тверда трійка з української мови. Тому що я більше думаю, ніж перевіряю. Тому тут помилок, певно, 1,5 мільярда на оцей от текст точно є. Але текст дуже сильний, дуже класний, я більше над ним думав, ніж перевіряв. Писав диктант і Олександр. Він 25 років прожив у Росії, а останні 1,5 живе в Україні і говорить українською. Писати я почав не так давно, по-перше. Ну, як, в принципі, працюю завжди українською, тому що це і соцмережа, і написання якихось там прес-релізів, статей для офіційного сайту. Тощо. Але, звичайно ж, коли в тебе немає там якоїсь автоматичної перевірки, воно ну, трошки важко. Але хотів би так звернути увагу саме на те, що автори тексту, вони так змогли достукатися до кожного, знайти такі потужні слова дуже, які для кожного українця вони просто... Лікарка-фізіотерапевт Інна Титаренко вийшла з приміщення просто під час диктанту. Розплакалася над текстом. Я пережила це все, і наш, ну, ми раптом не втратили будинок. Будинок сусіда був зруйнований повністю до фундаменту. Тому я вважаю, що ну, для мене ця тема, я не змогла навіть написати далі. І я не розумію, чому вибрали таку тему. Бо є люди, які втратили свій будинок зовсім. По ходу диктанту з'являлися якісь картинки в голові про те, що було. Мій будинок і горів, і ми в підвалі сиділи. І, ну, це було дуже боляче. Я не уявляю, як це було тим людям, які втратили свій будинок, чи втратили своїх близьких і свій будинок. Це було дуже боляче. Радіодиктант потрібно писати тільки від руки. Втім, на перевірку можна надіслати текст, написаний шрифтом Брайля. Щоб надіслати текст на перевірку, в учасників є рівно доба – до 11.00 10 листопада. Приймають листи за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, 26, або на електронну адресу. Для тих, хто перевірятиме себе сам, текст оприлюднять на сайтах Українського радіо та Суспільного. Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів. Наразі у мене все. Випуск із сурдопереклодом можна буде переглянути на нашому ютуб-каналі «Суспільне Чернігів». В ефірі новини області дивіться щодня о 21.30, повтор о 6.30. Оперативно за подіями Чернігівщини слідкуйте на наших сторінках у соцмережах і на сайті «Суспільне.Медіа». На все добре!